Сьогодні було скликано позачергове засідання сесії Смілянської міської ради. Розглянули невідкладні питання про затвердження акта приймання передачі цілісного майнового комплексу Смілянська багатопрофільна лікарня імені Софії Бобринської та затвердження його статуту, та про реорганізацію закладу охорони здоров'я міста Сміла. Прийняття цих проєктів рішень пов'язано із продовженням медичної реформи в Україні та формуванням мережі на Черкащині. Відповідно до постанови розпорядження голови ОВА від 20 листопада 2023 року, де прописано, що йде реорганізація також на теренах Черкаської області, відповідно до Черкаського району. Нам запропонували багатопрофільну лікарню імені Софії Бобринської реорганізувати шляхом приєднання до нашої Смілянської міської лікарні з метою утворення кластерного медичного закладу, який дасть змогу розширити надання медичних послуг і отримати відповідне фінансування від НЗСУ. І це покращить надання медичних послуг нашим громадянам. Тому працювала комісія. Одне рішення було вже прийнято, було утворена комісія, було перевірено повністю майновий комплекс. І от сьогодні на ваш розсуд надається акт приймання передачі цілісного майнового комплексу. Тому, шановні депутати, я вас дуже прошу підтримати це рішення. Комісія повністю попрацювала, писала все, перевірки були, узгодили фінансові цифри із фінансово-економічним відділом одної лікарні, іншої лікарні, з членами комісії. Після сьогоднішнього прийняття рішення і затвердження статуту Смілянська міська територіальна громада стає власником Смілянської районної лікарні. В подальшому ми плануємо завтра рішенням виконкому затвердити робочу групу, яка буде займатися вже розробленням штатного розпису, структури об'єднаного закладу, попередження про вивільнення працівників, так як ми і говорили, що попереджуватися будуть один колектив і інший, розроблятися буде штатний новий розпис, і потім в подальшому затверджувати штатний розпис. І я сподіваюся, що через певний період часу, до кінця року, у нас вже буде об'єднаний єдиний заклад. Про назву ми потім поговоримо пізніше, але то буде одна вже юридична особа, яка буде діяти на території нашого міста для подальшої кластерної лікарні, яка дасть, сподіваюся, нам можливість надавати більш якісні послуги для нашої територіальної громади, для територіальних громад сусідніх нашого району, які знаходяться поруч, це Тернівська, Ротмістрівська, Брезняківська, Степанківська, Білазірська та Михайлівська територіальна громада. Ну і нагадаю, що у нас, хочу подякувати працівникам Смілянської міської лікарні, ми обслуговуємо не тільки ці територіальні громади, за територіальним комплексом ми не відносимося, і люди, які прибувають до нас, ми проводили аналіз за 2023 рік, тому у нас є і мешканці з Винегородського району, мешканці Городища і Корсуня, зокрема, це стосується нашого неврологічного відділення, інсультного пакету, дуже багато людей звертається за допомогою, тому я думаю, що будемо іншим громадам надавати якісні послуги. За запропоновані рішення депутати, присутні на сесії, проголосували одноголосно. Тож процес реорганізації формування нового лікувального закладу розпочато.